Наскільки важливу функцію виконують ось такі металеві решітки на дорогах, можна побачити лише під час злив. Дощова вода не застоюється, а стікає прямо у каналізацію. Втім, якщо водовідвідні системи час від часу не чистити, зі своїм головним завданням вони впоратись просто не зможуть. На території Іршави більше 2 кілометри водовідвідної мережі, і майже вся вона захаращена. Центральні вулиці міста, то вулиця Гагаріна, вулиця Білецька, де йде лінова каналізація і йде витік стоків прямо в річку. Загальна кількість складає 850 метрів. Плюс додатково є такі маленькі участки, де є по 50 метрів, де є по 350 метрів, які негайно потребують уваги для того, щоб їх очистити для нормального функціонування лінової каналізації. Як вирішити проблему, міркують депутати Іршавської ОТГ. Дискутували над цим питанням і на останньому пленарному засіданні сесії. Закупити спеціальну техніку наразі не вистачає коштів, адже мова йде не про 1 мільйон гривень. З'явилась ідея найняти спеціальну машину та розчистити найбільш проблемні ділянки. Проблема в тому, що ці роботи надзвичайно дорогі. Прочистити десь приблизно 150-200 метрів льнової каналізації – це 50-80 тисяч гривень. Перспективу обов'язково треба це питання вирішувати, тому що Іршава є містом районного підпорядкування. Я маю на увазі в плані того, що весь район, всі автомобілі, вони проїздять через місто. От і таким чином, скажімо так, лісовози, мусор, грязь, інші такі нечистоти звозяться сюди, і все по центру, практично все змивається в ливневу каналізацію. Буквально нещодавно в Іршаві віднайшли кілька додаткових решіток, колись похованих під асфальтом. Років 30 назад пішла мода асфальтувати бруківку. Тому частина вулиць міста Іршави, вона була в бруківці, безумовно, там була ливнева каналізація. Але коли асфальтували, чомусь асфальтували так, що, як казати, із водою вилили і немовля. Поасфальтували повністю всі ливнеприйомники. Тому сказати, на якій вулиці є ливньовка, на якій немає, дуже-дуже важко. Треба шурфити, треба проводити вишукувальні роботи проєктантам і відновлювати її. Коли знімали асфальт із бруківки, то ми знайшли 6 ливнеприйомників, які були залиті бітумом. Ці каналізаційні решітки вже виконують свою функцію. Ну, а скільки коштів готова віддати громада зі свого бюджету на прочистку зливової каналізації, депутати визначаться вже найближчим часом.